сьогодні у вас будуть дуже класні, дуже цікаві спікери, які будуть ділитися з вами своїм власним досвідом. Тобто це не просто теорія про те, як взагалі може бути, а це реальні кейси, як же це працює, що з цього виходить, і це дуже успішні кейси. Тому ви можете писати і ставити якісь питання в чаті. Я буду вашим голосом, я буду слідкувати за чатом. І ті питання, які там ви можете написати до спікерів, які будуть презентувати вам свої напрацювання і ділитися досвідом, я можу їх озвучувати. Тому, будь ласка, пишіть, бо краще поставити дурне запитання, ніж просидіти з дуже розумним обличчям. Тому поки є така можливість, у нас дуже цікаві спікери, ставте питання, я буду їх озвучувати, і Вікторія або інші спікери, які будуть після Вікторії, зможуть вам зразу відповісти. Тому не буду гаяти час. Вікторія, будь ласка, тобі слово. Дуже-дуже дякую, пані Олено. Дякую Британській Раді за організацію такого чудового заходу. Абсолютно переконана, що ті загрози, які постають під час пандемії, вони несуть з собою певні переваги і виклики, на які ми можемо відповісти через такі інструменти, завдяки нашим блогістам, які дозволяють вам мене слухати, ставити питання, а мені ділитись досвідом. Дуже дякую за те, що зібралися. Зрозуміло, що виділити годину свого часу на те, щоб просто послухати, ну, принаймні, на мою думку, це дуже багато в наш час, тому ви будете не тільки мене слухати, але я і сподіваюся робити певні для себе індивідуальні такі невеликі вправи і завдання для того, щоб ви те, що почули, могли відразу апробувати, застосувати, потренуватись і так далі. Я зараз включу демонстрацію свого екрану і буду дуже вдячна моїй модераторці, якщо вона скаже, чи так зараз наповнений екран, чи видно екран. Так, все видно, Віка, все нормально. Окей, добре. Дуже-дуже дякую. Отже, шановні друзі і подруги, ми сьогодні з вами поговоримо, а я сподіваюся, що ви ще й попрактикуєтесь у темі додаткових ресурсів. Будемо говорити про те, як залучити більше можливостей для реалізації проєкту, зокрема проєкту соціальної дії, да, те, чим займається програма, чудова програма «Активні громадяни», а якщо ви ще до цієї програми не долучені, і самі втілюєте і придумуєте якісь соціальні ініціативи, то я думаю, що ця презентація, лекція, не знаю, виклад буде вам також корисним. А ми будемо з вами сьогодні говорити про кілька різних речей. По-перше, ми поговоримо про те, що таке ресурси загалом, тому що є розначення з цієї теми. Ми поговоримо про те, як працювати з донатами, тобто з благодійними пожертвами від конкретних людей, як то кажуть, від фізичних осіб. Да? Ми поговоримо про те, як працювати з бізнесом, якими є засади корпоративної благодійності, які є приклади в моїй практиці. Я сподіваюся, що у вашій практиці вони також є, і було б цікаво про них почути, ви можете також про них писати в чат. І ми поговоримо трохи, небагато, але сподіваюся, встигнемо про те, як працювати з владою, тому що влада на місцевому рівні сьогодні пропонує громадським активістам та активісткам, ну, як на мене, досить широкий інструментарій у підтримці їхніх, ваших, наших з вами ініціатив. Трошки про себе. Я, крім того, що була також у витоків програми «Активні громадяни» на Кіровоградщині, була фасилітаторкою, ми були організація, яка приймала на себе почесну місію представляти Британську Раду і програму «Активні громадяни» на Кіровоградщині. Я вже більше 10 років є співорганізаторкою такої, ну, масштабної благодійної події у нас у місті Кропивницький на Кіровоградщині. Вона називається «Великодні благодійні аукціони», я обов'язково про це розповім. Я займаюся фандрейзингом, тобто залученням коштів для громадських організацій «Турбо» та і «Прес-клуб реформ», а вже десь там років по 15 і там також. І в цьому році я очолила освітньо-культурний простір, який називається Кропивницький Гончаренко-центр. І тут ми також зустрічаємося з моментами залучення ресурсів, різноманітних залучення людей. І я також про це трошки розповім. Тому це частина моєї експертизи, яка буде сьогодні залучена до спілкування з вами, саме у площині ресурсів різноманітних. Якщо у вас будуть ще якісь додаткові питання, коментарі, я не знаю, прохання про консультації, я завжди рада. Звати мене Вікторія Талашкевич, ви можете знайти мене у Фейсбуці, в Інстаграмі. Це найпростіші методи зі мною зв'язатися. Отже,
про те, що таке ресурси. Щоб трошки вас включити і залучити до розмови, хоча навіть це буде бачити більше моя колежанка Олена Нестерова, я вас попрошу написати в чатці, подумати про те, якими можуть бути ресурси, котрих ви потребуєте для втілення своїх соціальних ініціатив. Тобто, що це таке? Яких ресурсів вам не вистачає для того, щоб от прямо зараз вперед і ваша соціальна ініціатива стартувала? Подумайте, можете написати в чат, можете написати в себе на листочку, сподіваюся, що до кінця нашої з вами розмови, ви зможете цей запит на ресурси інтерпретувати в певні кроки, як ви їх можете залучити. А я хочу на початку сказати, що якщо ви не вивчали економіку в школі, або в інституті, або в училищі, в ліцеї, або вивчали і забули, то хочу нагадати, що взагалі ресурсів є, скажімо так, загально прийнято кілька видів. Це матеріальні ресурси, це трудові ресурси і це підприємницький хист. В нашій сьогоднішній лекції підприємницький хист ми будемо розглядати як, знаєте, такий інноваційний хист, який мають всі громадські активісти і активістки, коли вони щось придумують, беруть на себе відповідальність, шукають ресурси і втілюють якусь корисну, цікаву, яскраву, будь-яку ініціативу на благо громади. Оце цей хист, про який ми будемо говорити. Але крім того, що у вас є ентузіазм, ідея, бажання щось робити, зрозуміло, що вам потрібні ресурси. І серед матеріальних ресурсів економісти, науковці розрізняють там, наприклад, такі види, як обладнання, будівлі, якась техніка, це можуть бути будівельні матеріали. Якщо ми говоримо про такі соціальні ініціативи, як тренінги, якісь навчальні, да, то там завжди не вистачає там канцтоварів, це можуть бути там чай, кава, печиво для кавабрейку, це може бути бензин для того, щоб заправити автобус і довести людей з точки А в точку Б і так далі. Тобто це всі матеріальні ресурси, які допомагають вам зробити так, щоб ідея, придумана вами, стала реально втілилася в життя. Але зрозуміло, скоріш за все, принаймні на це націлює і програма «Активні громадяни», ви йдете від ідеї до її втілення не тільки з матеріальними ресурсами, да, але й з командою. І оцей момент трудових ресурсів, залучення команди до втілення вашого проєкту, він, як на мене, набагато важливіший, аніж навіть матеріальні ресурси. Про це говорить давня приказка, що немає у себе в кишені 100 гривень, але якщо в тебе є 100 друзів, то ти знайдеш і гривні, і підтримку, і натхнення, і все. І тому ця команда людей, які допомагають проєкт соціальної дії, дійсно втілити в життя, причому масштабувати його навіть, да? Відповідаючи на лозунг програми «Активні громадяни», мисли глобально, дій локально, а іноді буває таке, що невеликі проекти в маленьких містах і селах спричиняють справжній ажіотаж і вплив на зміни в усьому суспільстві, іноді в сусідніх країнах. Тому ми з вами визначимо, що якщо у вас є оцей хист до створення чогось нового, тобто до придумування, і до того, щоб запалити інших людей вашою ідеєю, то матеріальні ресурси – це вже третя частина, яка є додатковою, яка дозволяє і справді, наприклад, там збудувати дитячий майданчик, так як ви його задумали, там, де ви його захотіли, для тих дітей, підлітків, яким ви хочете допомогти. Що я намагаюся сказати в цій першій частині? Я намагаюся сказати про те, що гроші – це не ресурс. Навіть не кажучи про соціальні ініціативи, а кажучи суто про економічну теорію. Гроші – це особливий товар, це може бути еквівалент вартості інших товарів і послуг, це може бути мірило вартості. Зрозуміло, що коли ви пишете проєкт, наприклад, соціальної дії для програми «Активні громадяни» чи інших програм, які підтримуються Британською радою, представництвом Європейського Союзу в Україні, ви пишете бюджет в гривнях, да? Тому що це мірило. Але якщо ми говоримо про гроші як ресурс, то ми помиляємося. Тому що гроші, коли ми навіть просимо, вони завжди інтерпретуються в певні речі. Устаткування, обладнання, як я вже сказала, оплату гонорарів, якщо є така можливість, для того, щоб проект став реальністю. І коли ми, я іноді буваю включена в команди, які оцінюють ті чи інші бюджети, да, для того, щоб проєкт передати далі, наприклад, на фінансування. І саме цим, власне кажучи, партнерські організації там займаються, які працюють з Британською радою, то досить часто виявляється, що під час співбесіди люди говорять, нам треба 15 тисяч гривень на втілення нашого проєкту. Окей, а на що саме конкретно вам потрібні ці гроші?
люди не можуть відповісти на це питання, тому що їм подобається сума там 15 тисяч гривень, вони знають, що донор дає саме таку суму, наприклад, да? І вони кажуть, нам от треба саме стільки. І з цим є проблема під час написання проєктів і отримання грантів, але, власне кажучи, ми сьогодні будемо говорити не про них, тому що, як на мене, і зі мною, я думаю, погодяться наші організатори онлайн-тренінгів, посібників і так далі, по тому, як писати проєкти і отримувати донорську підтримку, їх достатньо. Але справа в тім, що найбільшим донором в Україні є не Британська Рада, і навіть не представництво Європейського Союзу, а є люди пересічні, як часто кажуть, хоча, може, це не дуже вдале слово, звичайні громадяни, ми з вами, найбільший донор в Україні – це ми з вами, це люди. І це довело під час початку збройних військових дій на Сході України, коли люди розуміють, для чого вони жертвують, кому це допомагає, якою є загальна мета, вони готові жертвувати. І ви розумієте, що через соціальні мережі можна достукатись до великої кількості людей, які допоможуть і допомагають, в цьому є багато кейсів, втілити той чи інший проєкт для того, щоб він став реальністю. Але починаємо ми не з того, що просимо людей зробити пожертву або звертаємося до бізнесу, ми починаємо завжди з аудиту. Тієї частини роботи, яку не так багато людей люблять, а вона заслуговує на пошану. Аудит ресурсів – це аналіз, підрахунок, виписати на листочок всього того, що потрібно для того, щоб проект став реальністю. І тут теж добре діє ще одна приказка, яка говорить, що одна голова добре, а дві, три, п'ять, вісім – краще. Тому що, незважаючи на те, що планування того чи іншого проєкту може зайняти досить тривалий час, воно дуже правильне і вигідне, тому що під час планування можна врахувати, які ресурси нам потрібно залучити від донора, будь-якого місцевих жителів, бізнесу, влади, які ресурси у нас у команді вже є, і яких ресурсів нам не вистачає, ми їх не можемо залучити, і тоді нам треба шукати, наприклад, гроші для того, щоб цей ресурс купити, придбати, взяти в оренду. Я можу сказати з нашого досвіду, коли ми проводили тренінги за програмою «Активні громадяни» в Кропивницькому, а якщо ви брали в таких тренінгах участь, то ви знаєте, що люди придумують свої проекти, презентують їх, захищають. І кілька разів ставалася ситуація, коли я запитувала, окей, проект прекрасний, скажіть, будь ласка, а чого, власне, ви хочете від донора? Тобто, ну, яка допомога, які ресурси вам потрібні? І люди такі, та, власне, кажучи, ми самі це можемо зробити, ми знаємо, де взяти то, у нас є люди, у нас є ресурси. Їм реально просто потрібен був час протягом тренінгу для того, щоб відволіктися, від буденності включитися в проект, продумати все, спланувати, і вони мали готовий проект, який могли втілювати вже наступного дня без додаткової підтримки. Такого аудиту в нашому повсякденному житті, де дуже-дуже багато різної інформації, де нас постійно відволікають на різні речі, його не вистачає. І я вам щиро рекомендую починати саме з нього. І якщо у вас зараз, поки ви слухаєте мене, поки ви дивитесь цей вебінар, цю трансляцію, є час, я би вам дуже рекомендувала скласти собі два невеликих списку. Я би склала такі два списки. Це матеріальні ресурси, тобто 10 пунктів, в яких перераховані ваші або вашої команди матеріальні ресурси. Пам'ятаєте те, що я показувала на одному з попередніх слайдів? Це може бути канцтовари, це може бути якась техніка, це може бути, не знаю, посуд для кавабрейку, щоб не купувати одноразові стаканчики, да, можна принести 20 чашок, наприклад. Це може бути автомобіль, який допомагає перевезти щось. Тобто, в принципі, коли ви починаєте перераховувати те, що у вас є в вашій команді для того, щоб втілити цей проект, саме матеріальні ресурси, я переконана, що виявиться, що там може і більше 10 пунктів. І другий списочок – це трудові ресурси. Я би вам дуже порекомендувала написати список із 10 людей, яких ви можете залучити до втілення вашої ініціативи, причому бажано з їхніми компетенціями. Тобто, як саме вони можуть долучитися, чим допомогти для того, щоб цей проєкт, який ви придумали, або зараз, може, придумуєте в процесі, або про який ви мрієте в майбутньому, щоб він став реальністю. Я можу сказати, що у нас в Кропивницькому у нас була ініціатива, а зараз якось з карантином, як багато що воно трохи призупинилося, але ми створили
Excel-табличку на платформі Google Документів, в яку внесли інформацію про матеріальні ресурси, якими володіють кілька громадських організацій, і якими вони можуть поділитися безвозмездно, тобто даром, з іншими громадськими організаціями. Подумайте про це, можливо, в вашій громаді, вашій спільноті, вашому місті. Це також було б корисно. Чому? Тому що у багатьох громадських організацій, які особливо працюють 3, 5, деякі 10 років, накопичилися певні матеріальні ресурси, якими можна, в принципі, безпроблематично і на користь людей поділитися з іншими громадськими організаціями. Причому, що ця ініціативна група, якою є, наприклад, не знаю, проектом, вона також може бути озвучена, там, наприклад, да, там, що партнером нашої соціальної акції з показу фільмів для діток у мікрорайоні номер 101, виступає громадська організація, там, не знаю, от у нас є чудова агенція сталого розвитку «Хмарочос», вона надала нам проект. Тому що під час якихось попередніх проєктів, які були профінансовані донорами, наприклад, або люди нафандрейзили, тобто зібрали ці гроші, у них є проєкт. У когось є палатка, у когось є стільці 20-30 штук, які можна вивезти, поставити під час цього кінотеатру. І насправді, коли ти починаєш робити таку Excel-табличку і залучаєш до цього партнерські організації, які можуть дивитися, що у кого є, на яких умовах цим можна поділитися, наприклад, ми можемо, як прес-клуб «Реформ», дати іншій громадській організації 30 стільців офісних. Єдине, що ця громадська організація має приїхати сама, їх забрати і відвезти. Да? І ми розуміємо, якщо ви коли-небудь працювали в організації якихось масштабних заходів, що часто стільці, ну це прям така проблема, тому що їх або здають в оренду весільні агенції, і там за оренду кожного стільця треба платити, їх треба брати десь в школі, в бібліотеці. Це означає, що в школі ви їх можете взяти, наприклад, тільки у вихідні дні. І вони ще іноді такі страшні, важкі в школі, тим школам, яких нові меблі реально повезло. Тому подумайте про це, якщо у вас зараз є час і натхнення, напишіть. А я вам наведу приклад, коли я готувала вам цю презентацію, що я написала, да, отак, продумуючи, наприклад, захід, який ми проводимо цього року з нагоди Дня волонтерів, ми оголосили збір залучення людей, які хочуть бути дотичними до соціальних змін у місті, ми будемо робити захід. Що у нас, у нашої команди в центрі є? У нас є автомобіль, навіть я можу сказати, що ми кілька людей можемо залучити за автомобілями, тобто ми можемо щось перевезти, привезти, не плачучи при цьому за перевезення. У нас є в центрі лептоп, камера, смартфон, у нас є штатив для зйомки, якщо нам потрібно буде знімати це, да? Або якщо одного штатива не вистачить, я знаю, що в прес-клубі «Реформ» є такий високий. У нас є сувенірна різна продукція для розіграшів. Це дуже актуально, коли ви хочете, наприклад, в своїх соцмережах підняти кількість відвідувань, або кількість підписчиків, або кількість взаємодії з вашим постом. Люди класно реагують на різноманітний мерч, так званий, тобто сувенірну продукцію з вашим логотипом. У нас є приміщення прес-клубу для заходів, для медіа. У нас є у Гончаренко-центрі прекрасний дах. Правда, він, скажімо так, кращий в теплу пору року, зрозуміло. Тим не менш, навіть зараз при плюсовій температурі там можна щось цікаве провести. У нас є, у мене є велосипед, у мого чоловіка є велосипед, і ми цього літа надонатили гроші серед людей і встановили за зібрані кошти велопарковку біля Гончаренко-центру. Це означає, що люди можуть приїхати на велосипедах. І ще у нас є така класна штука, як м'які пуфи такі великі і журнальний столик, який ми купили. І ми, в принципі, також цим готові ділитися і вже ділилися цієї осені з нашою партнерською IT-компанією, яка проводила конференцію для комп'ютерників. Для айтішників. Те, що стосується трудових ресурсів, у нас є бухгалтер, якого ми залучаємо час від часу на оплатній формі, якщо у нас є проєкт, а в інший час на безоплатній формі. Ліна Іванна нам допомагає. У нас є юрист, юристка в команді, у нас є людина, яка класно фотографує, у нас є людина, яка може зняти відео і змонтувати на телефон, а ще інших людей навчити це робити, до речі, якщо вам потрібно. У нас є водій, грузчик, це навіть їх кілька, це там наші куми, друзі, яких можна попросити прийти і стільці знести, принести, розставити. У нас є в команді лідер місцевої велоспільноти, якщо ми щось придумаємо для велосипедистів або за їх участі. У нас є експерти з зовнішньої реклами, просто чоловік, який привів своїх діток на один із заходів і сказав, слухайте, у вас тут вже метал трохи поржавів, а у мене залишилась фарба, хочете я вам прийду, пофарбую дах? Ну, ці поручні.
Прекрасно. У нас є лікарка-гінекологиня, наша подруга і колежанка, яка може провести якісь класні заходи для молоді і підлітків з репродуктивного здоров'я. І насправді цей список, я переконана, у вас і у мене можна продовжувати і продовжувати. І часто оця, скажімо так, ну чесно кажучи, відмовка, що у нас немає ресурсів для втілення проєкту, вона виникає не через те, що так є, а через те, що в круговерті життя у нас не вистачає часу і натхнення сісти, подумати і описати ті ресурси, які у нас є. А якщо ви вже хоча б певний час займаєтеся активною громадською діяльністю, вони у вас є. І про ці спільні... Ліка, я дивлюсь, в чаті в нас більш таке не питання, написала пані Тетяна, мабуть, і роздум або рефлексія, да? Не вистачає власних ресурсів, ще не вистачає ентузіазму громади, також стереотипне мислення людей у поважному віці при владі, які не можуть перестроїтись до змін в законодавстві, наприклад, до питання зеленення і видалення дерев. Щось можеш прокоментувати з цього приводу? Ну, по-перше, з того треба було мені взяти блокнот та записувати, розумієш, бо теж думаю про презентацію. А про людей поважного віку, я можу сказати так, що я стикалася, я думаю, ви також, з людьми різного віку, з різним ступенем, скажімо так, ригідності. Да? А от, і є дуже багато молоді, яка абсолютно не готова до зміни. Є багато людей старшого віку, які записуються до сімейного лікаря через електронну чергу краще, ніж там, 15-річні або 17-річні. Те, що стосується питання озеленення, воно в тому, в чому заключається проєкт. Якщо ваш проєкт соціальної дії в тому, щоб висаджувати дерева, поливати їх і так далі, це можна робити і без допомоги влади. Якщо ваш проєкт, і це важлива тема, і для Кропивницького також, в тому, щоб захищати вже висаджені дерева від неправильної, неграмотної, варварської обрізки, і з цим наше місто стикається, то я, так, щоб довго не коментувати, можу дуже порекомендувати знайти в Фейсбуці Надію Паливоду, це громадська активістка з Кропивницького, яка надзвичайно віддано, мужньо і наполегливо працює з цим питанням, я думаю, що вона б вам допомогла в цьому. От, те, що стосується долати байдужість, неактивність громади. Я не знаю, чи ви працювали на виборах, у мене колись був такий досвід, і політтехнологи кажуть, не треба працювати з тими, хто вас не підтримує. Не треба, в принципі, працювати з тими, хто вас підтримує, бо вони і так бачать. Треба працювати з тією частиною населення, яке вагається. І з різних досліджень є така статистика, що десь біля 18, мені здається, відсотків громадян, всіх громадян в будь-якій країні, вони все рівно будуть робити правильно. Вони не будуть викидати сміття, вони не будуть обрізувати дерева, вони будуть, не знаю, там допомагати дітям і так далі. Ще 18%, що би ти їм не робив, вони все рівно будуть себе вести неадекватно до тих установлених правил в суспільстві, традицій благочинності і так далі, які є. Їх можна тільки штрафувати. А оця загальна маса, скільки це виходить, там десь біля 60%, от з ними можна працювати, їм можна підказувати, їм можна нагадувати, їм можна давати інструменти, їм можна заохочувати. Да, це робота на все життя. Якщо хтось думає, що громадський активізм – це ось ми придумали проєкт, втілили і все, і далі пішло все прекрасно, дуже вас хочу розчарувати. Громадський активізм – це робота кожен день, на все життя. І я думаю, що ще на багато поколінь вперед ми можемо давати приклад дітям, підліткам в тому, як вони далі будуть займатися громадським активізмом. Що я вам пропоную? Об'єднувати ресурси з тими людьми, які на вашому рівні, в вашій громаді, хочуть змінювати життя людей на краще і життя своє, в першу чергу, на краще. Да? Бо якщо немає особистого переконання, чому ти в громадському секторі, для чого це тобі персонально, да? То складно переконати інших, що це їм також потрібно. Спробуйте почати з об'єднання ресурсів. Вони завжди є. Є час. Це теж дуже серйозний ресурс. Є ентузіазм, це теж дуже серйозний ресурс. Є знання, освіта. Ви зараз проходите цю лекцію, це вже ресурс, який ви отримуєте. Далі перейдемо до матеріальних ресурсів і як мотивувати людей, власне кажучи, ділитися з вами тими ресурсами фінансовими, наприклад, які у них є. Буду рада, якщо ви напишете, чи збирали ви пожертви від людей, не від організації, а саме від людей, і на які цілі. Який був у вас досвід, мені потім пані Олена зачитає. А от, тому що, в принципі, зараз замість слова «пожертва» увійшло слово в більш-менш широке використання «донат».
І це людей збиває з толку, тому що що таке донатінг? Ну, доведеться нам пристосовуватися і вчити в тому числі англійські слова і англійські терміни, тому що якщо цим користуються в цьому світі, воно безперечно прийде до нас. Отже, якщо говорити про донат або пожертву, це благодійний внесок, безповоротній, да, на користь певної справи. І тут дуже важливі слова, це на користь певної справи. Є дослідження про те, що люди набагато більш активно і, скажімо так, хай буде активно, жертвують саме тоді, коли вони точно розуміють, на що будуть використані їхні кошти. І тут є складна ситуація для тих громадських організацій та ініціатив, які займаються просвітницькою діяльністю, або боротьбою з корупцією, або якимись іншими речами, які не так просто описати, як давайте скинемось грошима і допоможемо тій чи іншій хворій дитині. Тому що хвора дитина і боротьба з корупцією – це речі, які треба пояснювати по-різному, і речі, на які треба залучати кошти по-різному. Я би навіть сказала, що робота з збором коштів на хворіючих дітей, вона трошки легша, аніж робота зі збором коштів на антикорупційні речі. Тому антикорупційні речі і підтримують якраз більше і частіше міжнародні донори. Але якщо ми говоримо про те, як збирати кошти для вашої соціальної ініціативи від людей, тобто персональні пожертви, то тут все починається з інструментів. Тому що коли виникає потреба збирати кошти на ту чи іншу ініціативу, наприклад, купити саджанців, щоб посадити у вашій громаді, або купити корм для собак-котів у реабілітаційному центрі, дуже важливий момент – це протидія шахрайству. Тобто ваші картки, на які ви збираєте кошти, повинні бути захищені від шахраїв. І наші місцеві українські банки, в принципі, працюють з цим механізмом більш-менш вдало. Тобто ми не починаємо з того, що ми кругом розпощуємо номер картки. Ми починаємо з того, що звертаємося до свого банку і кажемо, ми на цю картку будемо збирати гроші. Які інструменти захисту від шахраїв, від того, щоб не були зняті 20, 30, 40 тисяч доларів, як це буває, іноді зібрані людьми в один момент з вашої картки. Найпростіший інструмент, який пропонують банки, це прив'язування вашої картки і вашого номеру телефону до паспорту. Ну, картка у вас і так прив'язана до паспорту, да? Але номер вашого телефону повинен бути прив'язаний до паспорту для того, щоб його не могли змінити, сказавши, що, не знаю, три останні дзвінка там, не знаю, були. Коротше, є інструменти. Тому тут зараз не буду детально говорити. Візьміть, будь ласочка, погугліть, які переваги дає прив'язування номеру вашого телефону до вашого паспорту, бо це пов'язано з безпекою ваших карток. Дуже важливо і дуже хороший інструмент – це запрошувати людей робити їхні пожертви регулярними. В принципі, це мета, якої має досягати будь-яка громадська організація, неприбуткова спільнота, церква, бібліотека, будинок культури, товариство зелених і так далі. Це налагодити постійні, хай невеликі внески від якомога більшої групи людей. Якщо одна людина кожен місяць перераховує вам 100 гривень, це набагато краще, ніж якщо троє людей один раз вам перерахували, не знаю, по 300 гривень. Тому що в місяці 12 місяців кожен місяць по 100 гривень – це вже щось. Тим більше, що банки, принаймні наш там державний приватбанк, надає простий механізм, який дозволяє робити такі платежі без участі власника картки регулярно. Дуже хороший механізм, якщо у вас проводяться в громаді якісь масштабні події, особливо коли немає карантину серйозного, це пропонувати людям зробити пожертву під час великих заходів. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте до карантинні часи, коли була велика прекрасна акція від серця до серця, коли ходили хлопчики і дівчатка з скриньками і збирали кошти. Єдине, що тут треба враховувати, чому я зараз говорю про онлайн, що люди все частіше, принаймні ті люди, які готові жертвувати, не користуються готівкою. По-перше, в часи пандемії коронавірусу гроші переносять вірус, так само, як все інше. От, по-друге, люди все частіше користуються онлайн-банкінгом. Подумайте, як на громадські події ви можете запропонувати людям, у яких нема з собою готівкою, зробити вам пожертву через QR-код і так далі. Окремо не буду зупинятись, але просто зверну вашу увагу, якщо ви ще не чули, для громадських організацій, для неприбуткових організацій на Фейсбуці є окремі інструменти збору пожертв.
будь ласочка, загугліть, ви напишете там, як збирати кошти через Facebook для неприбуткової організації, у вас буде відразу там 3-5 хороших посилань. Це класний інструмент, яким досі мало хто користується в Україні, ще й через те, що іноді ці посилання ведуть на англомовні сайти. Будь ласочка, включіть Google перекладач, почитайте, тому що якщо ми говоримо про такий інструмент, як Facebook, то він в Україні надзвичайно популярний, і він охоплює якраз ту аудиторію людей, які готові йти на внески на різноманітні соціальні ініціативи, які готові пробувати щось нове і так далі. Ну і останнє те, що стосується онлайну, те, про що я часто проводжу тренінги і курси, це те, що якщо в вашій соціальній мережі, на вашій особистій сторінці, на сторінці або в групі вашої громадської ініціативи немає достатньої інформації про те, хто ви, чим ви займаєтесь, на що ви збираєте кошти, які у вас плани, щоб втілити хорошу ініціативу, людина вам довіряти не буде. Використовуйте такий інструмент, він називається соціальний доказ. Використовуйте соціальні мережі для того, щоб довести, що є люди, конкретні, живі, реальні, які займаються не тільки постінгом рецептів, котиків і мемчиків, а й конкретними речами на користь громади. І тоді люди, дивлячись на вас онлайн, а повірте, люди перевіряють прізвище і дивляться, хто ці люди, вони зможуть в цьому переконатись. Те, що стосується інструментів, я взяла для прикладу сайт «Громадський простір», сподіваюся, ви ним користуєтесь, чудовий портал, який дозволяє слідкувати за новинами в сфері, в тому числі, залучення фінансів. У них на головній сторінці, там по стрілочці, є така зелененька кнопочка, яка говорить про те, що ось тут можна тицнути і перерахувати нам гроші. А через QR-код, через Приват24, в інший спосіб і так далі. Я можу сказати, що я користуюсь Монобанком, і Монобанк теж дає такий коротесенький лінк, який веде на сторінку, де людина може заплатити, зробити внесок. Тому дуже раджу, якщо у вас є сайт, і ви досі не зробили кнопку збору пожертв, це зробити. Не зробите, а люди точно вам не пожертвують. Якщо зробите, то якась частина з них це зробить. Те, що стосується офлайн-заходів, заходи із збору коштів від людей повинні бути цікавими. Вони не повинні бути нудними. У людей є багатющий вибір, що робити ввечері, подивитись кіно, поспілкуватись з дітьми, або піти до вас на захід по збору коштів. Я дуже рекомендую підписатися, у нас в Кропивницькому є така пані Катя Колтунова, вони створили ветеранський простір «Кроп-хаб». Цього літа вони ще зробили прекрасну локацію на вулиці «Атмосфера», і вони постійно проводять благодійні заходи, заходи по збору пожертв. І це завжди якась вечірка, це якийсь майстер-клас, це якийсь цікавий спікер, тобто люди приходять, люди роблять внесок, відпочивають, і вони, другий момент, точно розуміють, на що йдуть ці кошти. І це дуже важливо, тому що якщо ви спочатку вирішили зібрати кошти, а потім придумати, на що ці кошти будуть витрачені, ви втрачаєте очки і довіру в очах потенційних ваших благодійників. Дуже важливим є прозорість процесу передачі і витрачання коштів. Неймовірно важливим. Саме тому ми, наприклад, під час великоднього благодійного аукціону, коли люди купують картини, ми всі гроші, по-перше, ведеться онлайн-трансляція. По-друге, ми пропонуємо бажаючим присутнім журналістам підраховувати. По-третє, ми кладемо ці гроші на рахунок громадської організації і звідти перераховуємо і купуємо обладнання. Ми не передаємо гроші зібрані там ні на лікарню, нікуди, ми купуємо обладнання. Це легше і простіше пояснити і показати. На передачу обладнання ми завжди запрошуємо тих, хто купував картини, журналістів і так далі. Те, що стосується диверсифікованих джерел надходжень, чому це важливо? Тому що якщо громадська організація або ініціатива, або кілька людей, які хочуть щось придумати цікаве, покладаються тільки на збір грошей від людей, або тільки на грантову підтримку від донора, або тільки на якогось місцевого підприємця, то коли цього каналу надходжень не стає, а у нас життя, війна, люди, пандемія, дуже легко втратити все через те, що ресурси або кошти надходили тільки з одного джерела. Тому я дуже рекомендую залучати невідомі раніше джерела, а це можливо через широкий розголос. Якщо ви робите щось хороше, ви зобов'язані про це розповідати. Це не означає, що ви піаритесь на благодійності або ще щось. По-перше, широкий розголос дозволяє людям подивитись на вас і подумати, вони роблять класні справи, чому ми не робимо, ми що не можемо? По-друге, це дозволяє вам отримати несподіваних партнерів,
Я наведу приклад. У нас на початку діяльності програми «Активні громадяни» місцева льотна академія написала проєкт для того, щоб перетворити літак, який стоїть у них в музеї, на такий інтерактивний простір з телевізором, з гарними сидіннями, і робити діткам екскурсію. Тобто діти заходять, сідають, включається екран, і вони нібито летять над містом. Але ті гроші, які виділяють в рамках «Активні громадяни», вони невеликі, це насправді класно, їх не вистачало. А ми зробили про це сюжет, місцевий приватбанк побачив цей сюжет і подарували їм телевізор. Тобто, якби ми про це не казали, а просто сиділи і плакали, що нема грошей, цього б не сталося. Ну і ще один приклад, це фактично перший проєкт, який був втілений в рамках програми «Активні громадяни» на Кіровоградщині. А скільки це років тому було? Мабуть, років 7-8, може навіть більше. Біля місцевого центру соціальної реабілітації діток був просто пустир, на якому не було дитячого майданчику. І грошей, можливостей тоді встановити дитячий майданчик у нас реально не було. І хоча зараз ведеться серйозна робота стосовно того, щоб прибирати ці шини з дитячих майданчиків, тоді ми розуміли, що іншого способу якось привести до той простір не було. Але менше з тим. Я хотіла сказати про інше. Коли ми почали готуватися до цього проєкту, ми запросили медіа, ми зробили розсилку про те, що ви, шановні мешканці тоді ще Кіровограда, можете перерахувати гроші для того, щоб ми купили фарбу. Ви можете прийти і самі попрацювати. Ви можете прийти, принести квіти і посадити там, на цьому майданчику, щоб зробити його красивіше. Ви можете, якщо у вас є можливість, привезти нам машину піска для того, щоб зробити пісочницю. Ви можете долучитись будь-яким способом, яким вам захочеться, який ви відчуваєте потрібним. І таким чином ми залучили дуже неочікувано, крім всього, що я сказала, люди долучались такими способами. Наша місцева рестораторка Іра Маркова зателефонувала і каже, слухайте, ну, а якщо ми, наприклад, прийдемо і зваримо уху і нагодуємо всіх, хто буде на цьому суботнику працювати? Отлично, да? Я могла би їй сказати, ні, Іра, давайте краще досиш 200 гривень і ок. Але пам'ятайте, що люди, не всі люди довірять вам свої гроші, але люди можуть довірити вам свій час, якісь свої ресурси, контакти і зв'язки. А це насправді важливо. Я не буду зараз показувати цей сюжет. Якщо ви захочете, ви отримаєте цю презентацію, я розкажу наприкінці як. Але я хотіла сказати, що працювати з мас-медіа в вашому регіоні, на локальному, на національному рівнях, дуже-дуже важливо. Тому що розголос, який дасть вам медіа, традиційне, там телебачення, газета, блог і так далі, він дуже важливий для залучення інших ресурсів і для ваших інших наступних проєктів. Ще один проєкт, про який я вже згадувала, це великодній благодійний аукціон. Чому я ним пишаюся? Мало того, що він проходить вже більше 10 років поспіль, кожної весни. Ми від самого початку намагались зробити його корисним і цікавим. Я не поділяю думку, що не варто, не важливо, що ти продаєш, головне ж люди ж на благодійність гроші дають. Я вважаю, що дуже важливо те, що ти продаєш на благодійному аукціоні. Люди повинні відчути приємність не тільки від того, що допомогли гарні справи, а й від того, що придбали реально класну річ. І від самого початку картини безоплатно на наш аукціон давали заслужені художники, досвідчені майстри з різних міст, не тільки з Кропивницького, присилали з Києва, з Одеси, з Дніпра, навіть за кордону. І картини, які купували люди по 5, 7, 10, 100 тисяч гривень, вони реально класні. Всі. Вони всі різні, але всі дуже класні. І цей аукціон, який триває там 1,5-2 години, найбільше, що нам вдалося за один раз зібрати, це десь 350, мені здається, тисяч гривень. Тобто протягом 2 годин, продаючи картини безоплатно надані митцями, ми зібрали таку суму. Я абсолютно переконана, що в будь-якому обласному центрі нашої України можна провести такий аукціон. І насправді його можна провести і в невеликих містах, тому що ви навіть не уявляєте, поки не починаєте шукати, як багато людей малюють і як насправді багато людей, які готові купити хороші роботи для того, щоб допомогти гарній справі. А якщо ви потім подивитесь цю презентацію, ви зможете на цьому слайді побачити майже 2 години відео прямої онлайн-трансляції аукціону, як це відбувається у нас. І якщо ви організуєте щось подібне, напишіть мені про це в соцмережах, я буду дуже вдячна і готова поширювати і вас підтримувати. Ще один приклад фандрейзингу, точніше одного тільки з інструментів фандрейзингу від людей, це
те, що наша громадська організація БІМ, яка є організацією захисту тварин, кожних вихідних, нагадую, у них така як акція, що ви можете перерахувати 5, 10, 20 гривень на підтримку вихованців і вихованок цього реабілітаційного центру, а також, наприклад, прийти, якщо у вас немає грошей або можливості, або ви просто хочете прийти на суботник, на вихідник. І хоча протягом тижня вони постійно збирають і просять перерахувати, ну, більші суми на харчування, на, не знаю, там, на операції і так далі, на вихідних вони звертаються до тих, хто може перерахувати невелику суму, але зробити це для того, щоб загальна сума коштів була серйозною. До речі, на всіх цих слайдах я робила посиланнячко на фейсбук-сторінки або на сайти тих організацій, про які я згадую, і до яких я маю причетність, тому що в БІМі я створила свого часу фейсбук-сторінку і також час від часу їм допомагаю інформаційно. І БІМ також постійно працює з медіа. А я не знаю, можливо, у ваших регіонах ви стикалися з тим, що журналісти, місцеві видання, редакції відмовлялися писати або показувати про вас. У нас Кропивницького такого, я не згадаю за всі 20 років, що я займаюся громадською діяльністю, щоб таке було. Якщо виникають моменти з цим, також пишіть, я готова проконсультувати, допомогти, тому що насправді, якщо подія класна, якщо мета прозора і вона на благо громади, то завжди знайдуться журналісти, які готові про це розповісти. Ну і дуже здорово, коли ви, просячи людей допомогти, навіть самим простим, наприклад, проголосувати за ваш проєкт у громадському бюджеті, придумуєте для них якусь винагороду. А є таке англійське слово perk, і якщо ви працювали на краудфандингових платформах, це онлайн-платформи по збору грошей, коштів, то ви знаєте, що там можна запропонувати людям за їхній внесок якусь нагороду, так званий перк. Так от, я хочу навести приклад, у нас Андрій Паливода, коли вони писали проект про велосипедну доріжку, закликали людей підтримати саме цей проект на громадському бюджеті, він домовився з місцевим рестораном, що ресторан виділить сертифікат на двох на романтичну вечерю, і оскільки всі, хто проголосував за той чи інший проект, є їхні прізвища і імена на сайті міської ради, то після закінчення голосування Андрій провів в прямому ефірі розіграш серед цих людей, і це було насправді класно. До речі, його проект переміг. Подивитись на в презентації відео з візуалізації цієї велосипедної доріжки. Таке відео вони зняли для того, щоб показати, як буде виглядати велодоріжка, якщо люди її підтримують. Ну і закінчуючи про це, дуже важливо під час благодійних подій, де ви залучаєте широку громадськість, або може не дуже широку громадськість, але конкретних людей, щоб це було корисно, щоб ви не продавали якісь вироби каляки-маляки, які не хочеться купувати, навіть із жалості, тому що люди повинні давати вам гроші не тільки і не стільки із жалості, скільки розуміючи, що вони роблять добру справу і що це допомагає їм також відчути себе добре і отримати щось корисне. Дуже добре, коли захід не нудний. Дивіться, в Україні неймовірна кількість різних форматів, від майстерень до аукціонів, до якихось fuck-up nights, наприклад, да? Добре, коли під час акції люди спілкуються між собою, знайомляться, тобто давайте їм можливість не тільки проявити себе як благодійників, але й дістати нові контакти, нові знайомства, тому що це найцінніше, що є. Ну і дуже важливий момент – це те, щоб ви прослідкували за тим, наскільки відповідно до чинного законодавства ви збираєте гроші. Тому що це теж важливий момент. Багато людей, які займаються цим вперше, про нього забувають. Я не чула, щоб наша податкова, і слава Богу, дякую їм, якось з'їдалась на громадських активістів, тому що насправді всі ми люди розуміємо, що робимо гарну справу, але тим не менш провести все чисто, якісно і прозоро – ну, це важлива штука. А трохи ще у нас є часу, хочу поговорити про те, як працювати з бізнесом. Альєн, скажи, будь ласка, хтось писав в чаті про те, як вони працюють з пожертвами? Ні, в чаті не писали, але мені здається, всі слухають тебе також, як і я навіть занотовую собі. Окей, добре. Добре, якщо хтось працював з бізнесом, дуже-дуже буду рада, якщо ви напишете в чаті, які у вас були досвіди про співпрацю з бізнесом. З локальним, з національним, з різним. Тому що в співпраці з бізнесом ви повинні розуміти, це вже не конкретна людина, яка робить благодійність або внесок, або пожертву на соціальний проект через те, що вона хороша або хоче бути хорошою. В праці з бізнесом потрібно шукати вигоду і очима саме бізнесу.
Це не про меркантильність, це про те, що бізнес, підприємці займаються бізнесом для того, щоб заробляти гроші. Громадські активісти займаються громадським активізмом для того, щоб змінювати світ на краще. І це два різні полюси. Якщо вони зустрічаються, тут виникає соціальне підприємство. Але зараз не про це. Якщо ми говоримо про вигоду, то що ви можете запропонувати бізнесу, хоч маленькому магазину, хоч компанії з доставки води, хоч, не знаю, там магазину, який продає велосипеди, що ви можете запропонувати? Якщо ви проводите велопробіг, по-перше, це популяризація бренду. Я вам скажу, у нас в Кропивницькому уйма компаній, які доставляють питну воду в офіси додому. Але тільки одна компанія, Здорова вода, вони постійно присутні на всіх заходах. Вони дають безплатну воду на велопробіги, на якісь марафони, на якісь заходи. Тобто, в принципі, для них це нічого, ну, не нічого, але це коштує мало. Але вони... Фактично, зараз в місті позиціонують себе як єдина доставка води, яка, крім того, що заробляє гроші, ще й робить хорошу справу. І насправді це багатьох, і мене, наприклад, також мотивує до того, щоб купувати воду в них. Медійні приводи. Зрозуміло, що коли медіа пише або показує про вашу соціальну ініціативу, вони можуть сказати про той бізнес або про те підприємство, яке підтримує вас. Бувають ситуації, коли медіа розглядає це як рекламу, але тим не менш будуть завжди частина сайтів, наприклад, інформаційних, які все рівно згадають партнера. Тут ще є така штука, що можна придумувати заходи, які будуть в свою назву включати якийсь основний бренд. Да? Наприклад, ну, у нас є мережа магазинів «Файно», наприклад, ми можемо придумати проєкт, який буде називатися «Файні прогулянки під дощем», да? Коли там в дощ збирають групу людей, яка ходить і розглядає, фотографує місто, не знаю, архітектурні принади, наприклад. І тоді в назві вже звідси нікуди не дінешся, да? Коли ти публікуєш прес-реліз «Файні прогулянки під дощем», то «Файно» все одно буде звучати, і це на слуху. Онлайн-трафік. Що це означає? Це означає, що той чи інший місцевий бізнес зазвичай пише тільки про свій бізнес. Печеньки, піроженки, спортивні товари і так далі. І люди насправді до цього звикають, і не всім це так дуже подобається, як це про це думає бізнес. Якщо бізнес починає писати про ті соціальні благодійні речі, в яких він бере участь або вона, відгук насправді стає набагато більший. А я можу це сказати на прикладі кав'ярні «Ваніль», яка є у нас в Кропивницькому, і доведення сторінок, якої я причетна. Як тільки ми пишемо про екологічні, благодійні, якісь філантропічні речі, відразу лайків і відгуків і коментарів під цими постами в рази більше, ніж просто під тим, ой, подивіться, який класний тортик. Третій момент, точніше четвертий, є така штука, як корпоративна культура. Зараз все більше людей, зараз все більше бізнесів борються за все меншу кількість хороших професійних людей. І люди можуть зараз обирати, чи вони підуть в компанію, яка переймається не тільки заробітком грошей, але й зміною світу, чи вони підуть туди, де тільки заробляють гроші. І ця корпоративна культура, яка формується у тому чи іншому бізнесі, ви можете запропонувати, допомогти їй сформувати, що наш бізнес дбає про екологію, наш бізнес турбується про діток, наш бізнес переймається велосипедною там безпекою на дорогах і так далі. П'ятий момент – це нетворкінг. Бізнес, підтримуючи ту чи іншу соціальну ініціативу, отримує нові знайомства, нові контакти. Якщо вашу соціальну ініціативу підтримують 3-4 різних бізнеса або підприємця, вони між собою знайомляться. Ви не уявляєте, якою є потреба в спілкуванні і в контактах між бізнесами на місцевому рівні. Їх ніхто, крім вас, не збирає. Ну, іноді влада збирає на день підприємця, щоб вручити якусь подяку, і все. Ми цим скористалися свого часу з моєю колежанкою Жанною Січкарь. Ми створили клуб рестораторів. Ми почали з того, що просто запросили 30 відомих нам власників кафе, познайомила їх і сказала, давайте ви зробите клуб, ви будете спілкуватися, ви будете ділитися тим, що у вас болить, і так далі. Є свої нюанси з пандемією коронавірусу і з тим, як клуб працює зараз, але за 3 роки свого існування вони разом зробили 5 фестивалів вуличної їжі. Вони б цього ніколи не зробили самі. І плюс у рамках кожного фестивалю була дуже потужна благодійна програма, підтримка і пожертви. Ну і соціальна відповідальність – це не пусті слова вже сьогодні, слава Богу. І якщо ви говорите про те, що бізнес є соціально відповідальним і жертвує частину своїх ресурсів, часу, зусиль, коштів на хороші справи, то це додає йому в тому числі бонусів і матеріальних також.
Ну і що головне, мабуть, із всього, що я хотіла сказати, хоча я ще кілька речей скажу, це те, що поки ви не відкриєте рота і не скажете, що вам треба, ніхто про це не знає. Ви можете довго в колі вузькому друзів, вашої ініціативної групи обговорювати, що вам потрібні ноутбуки для того, щоб відкрити курси фінансової грамотності для людей похилого віку. Але поки ви не почнете це говорити публічно, писати про це, наголошувати, говорити на ефірах, розповідати в маршрутки або в тролейбусі, люди про це знати не будуть. Тому треба починати з того, що сформулювати, що вам треба, і почати про це говорити. Приклад цього літа, до нас звернулася прекрасна мережа, вона називається Code Club Ukraine. Дуже вам рекомендую з ними сконтактувати. І у них є прекрасні методики для роботи з дітками і з підлітками по комп'ютерній грамотності. І вони кажуть, давайте будемо робити у вас курси в Гончаренко-центрі. Я кажу, окей, але справа в тім, що у нас нема комп'ютерів, ну, лептопів, ноутбуків. Ну, комп'ютерів взагалі нема, але ноутбуків нема. І ми придумали так, що ми попросимо людей принести нам ноутбуки. У багатьох людей, які працюють з ноутбуками, вони час від часу просто застарівають. Тобто вони ще включаються, Windows там є, але більше нічого не можна. І ми почали про це говорити. Я, чесно, ну, не дуже вірила, що ми зберемо прям багато. От, але 6 ноутбуків ми зібрали, і це була просто класна, класна практика. І я знаю, що зараз на сході України, не пам'ятаю, в якому місті, є ініціатива, яка називається «Тисячу комп'ютерів добра». Тобто вони також збирають ноутбуки для місцевих діток в школах, щоб вони могли дистанційно навчатися. Цей ресурс, він є у людей. Вони часто не знають, що з ним робити. Розкажіть якомога більшій кількості людей, який ресурс вам потрібен. Встановіть оцей місточок між вами і тим ресурсом, який є, щоб люди про нього знали, що ви це збираєте. Я вже не кажу про такий ресурс, як книжки. Ми за це літо і за весну, я не знаю, скільки, мабуть, 1000-2, може, і більше книжок зібрали і передали в сільські бібліотеки. Тому що це той ресурс, який у людей є. Лептопи у них теж є. Просто вам треба знайти цих людей. А якщо говорити ще про бізнес, то дуже важлива така штука, як внутрішня мотивація людини. Тому що людина може займатися бізнесом будь-яким, і при цьому мати завжди має якісь хобі. Це може бути хореографія, може людина в юності займалася спортом, може людина в юності марки збирала і так далі. На цьому фото команда, жіноча баскетбольна команда «Єлисавет Баскет», яку фінансував Руслан Згривець. У нас є в Кропивницькому такий місцевий підприємець, фермер, бізнесмен, філантроп. І навіть тоді, коли з початком війни там дівчата-легіонерки роз'їхались і команда закрилась, він продовжує фінансувати спортивні ініціативи, там футбольний клуб, різноманітні секції і так далі. Тому що для нього спорт – це важливо. Для мене спорт, ну це так якась частина життя, яке мене не особливо стосується. Да? І коли ви звертаєтесь до бізнесу, дуже добре все-таки розуміти, які є внутрішні мотиви, чим ця людина займалась в юності. Може у нього або в неї є діти, які мають якісь хобі і так далі. У нас є місцевий підприємець Ігор Волков, який фінансує, утримує шахматний клуб. Тому що він любить шахи. От. І його, я думаю, баскетболом не сильно заманиш. А шахи – да. Тому про це варто пам'ятати. Ну і наостанок, я майже в час клалася, це про роботу з владою. Дуже буду рада, якщо ви напишете, чи брали ви участь в таких інструментах, як громадський бюджет або місцеві програми з підтримки громадських молодіжних організацій, або, можливо, ви брали участь у проєктах, які фінансує там Український культурний фонд, бо це теж державна інституція, це державні гроші. Тому що у нас, наприклад, в Кропивницькому громадський бюджет до пандемії, принаймні, дуже, дуже суттєво прогресував. Але тут велика заслуга не тільки влади, яка ну, адекватно до цього ставилася, але й місцевої громадської місцевої спільноти громадських активістів, які взяли справу в свої руки. Я точно знаю, що в багатьох містах громадський бюджет зводиться трошки на нівець, може це і неправильно так казати, але тим, що проекти пишуть і подають, наприклад, школи.
на утеплення стін, на нові вікна і так далі. Я не кажу, що це погана справа, але ж насправді громадський бюджет – це про інше. Але школи, маючи потужний ресурс батьків, дітей, бабусів і дідусів, акумулюють його на голосування і такі проекти виграють. У нас, на щастя, в Кропивницькому було прийнято рішення, і це записано в положенні, що всі проекти, які подаються і проходять відбір, і за які голосують, вони мають бути доступні для максимальної частини громадян. Тобто, вікна в якійсь школі – ні, тож ними не можуть скористатися люди. Але доріжка – так. Тут ми, звичайно, зіткнулися з проблемою, з викликом пандемії, тому що кілька великих проєктів, які були проголосовані перед пандемією, перед карантином, не були втілені. І ви тут бачите, що у 2018 році 60 проєктів, потім 64, потім 77. І в цьому році 60, тому що великі були відхилені. Але я ще хотіла звернути вашу увагу на таке. У нас, крім малих і великих проєктів, як це часто буває в Україні, є ще окремо соціальні проєкти. Проєкти, пов'язані з людьми, з дітками з інвалідністю. Проєкти, пов'язані з інклюзією. Тому що це абсолютно правильно виносити такі проєкти, які не всі розуміють, і які, здавалося, не для всіх важливі, хоча це не так, в окрему категорію. Як це зробити? Ви можете на це впливати. Подивіться, хто у вас в раді, яка приймає рішення про зміни положення, хто розглядає проекти і так далі. Це моя порада для громадських активістів і для ініціативних команд, як працювати з владою. Щоб працювати з владою в напрямках втілення соціальних проєктів, потрібно ставати частиною тих інструментів, тих наглядових рад, тих громадських рад, які створює влада. Тому що, будучи ззовні, ви можете бути ефективними виключно в ситуаціях, коли пов'язано з антикорупційними моментами, а виключно в моментах, які пов'язані з, наприклад, волонтерською допомогою армії, хоча і тут, знову ж таки, без взаємодії з таким органом, як армія, не обійдеться. Тому, якщо ви хочете, щоб громадський бюджет працював краще, треба входити до тих органів, які створені місцевою владою для контролю, для поширення, для втілення цього бюджету. Якщо ви хочете, наприклад, брати участь в культурних, спортивних, патріотичних програмах, які є для молодіжних, і не тільки для молодіжних громадських організацій на рівні області, там є цільові програми обласних державних адміністрацій, значить треба входити до рад, треба спілкуватися з керівництвом управлінь, треба брати участь у тих круглих столах, які іноді занадто довгі і не надто цікаві, да? Пропонувати свої ідеї, пропозиції до програм цільових, там з національно-патріотичного виховання, з інших. Треба працювати з владою, і ця робота, вона, в принципі, вигідна для громадського сектору, тому що влада готова делегувати частину повноважень, ресурсів і відповідальності, коли вона бачить, що друга частина, громадськість, готова ці повноваження на себе брати, достатньо адекватно для того, щоб відповідати за їх втілення, і розуміє, що для того, щоб отримати фінансування, наприклад, на свій проект, то це має бути юридично зареєстрована громадська організація з неприбутковим статусом. Інакше ані місцева влада, ані облдержадміністрація, ані національні якісь програми вам грошей, безпосередньо грошей, не дадуть. Про це треба пам'ятати. Ніхто грошей просто так не видає. Ну, в принципі, це стосується і донорів. Якщо ви не хочете юридично, скажімо так, формалізуватися, да, тоді вам потрібно працювати з двома першими сегментами. Це люди, їхні благодійні пожертви, і це бізнес, їхні ресурси. Тому що, в принципі, так правильно. Хоча, з мого досвіду, можу сказати, що навіть бізнес, коли йде мова про більш-менш великі суми, все ж таки хоче, наприклад, перераховувати їх безготівково на рахунок громадської організації, як безповоротню фінансову допомогу. А це означає, що так чи інакше всім більш-менш серйозним громадським угрупуванням, ініціативним групам, активістам доведеться формалізуватися. Це роблять тисячі організацій по Україні, це не больно, не страшно, не складно і зараз майже нічого не коштує, тому я рекомендую розглянути і цей варіант також. Власне кажучи, на цьому все. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, шукайте мене в соцмережах. Якщо говорити про цю презентацію, я не знаю, пані Олена, як будете ви передавати чи ні, але ті, хто відсканує цей код, перейде в Фейсбук і напише мені коментар під постом, отримає цю презентацію швидко. Отак, використовують додатковий ресурс. Ось вам лайфхак від спікера.
Віка, у нас в чаті було повідомлення, Марат написав, що вони співпрацювали з бізнесом, і сам бізнес надавав їм грант. Пані Оля написала, зробила короткі нотатки по всьому матеріалу. В чергове зрозумів, варто не мовчати. Ігор написав, дякую вам. Пані Людмила написала, дякую за цікавий досвід.